Минулими вихідними у селі Дитятин Галицького району відбулося урочисте вшанування бійців польської та української армії, які полягли у бою з більшовицькими загарбниками у вересні 1920 року. Тоді військовослужбовці невеликого відділка війська польського ціною власного життя затримали на кілька годин ворога, рятуючи від розгрому 8-му дивізію піхоти та українську дивізію кавалерії. На окраїні села Дитятин серед поля височіє хрест. У цьому місті покоїться прах польських та українських вояків, які спільно боролися проти радянського ворога. Продовж останніх років у цьому місті відбувається вшанування їхньої пам'яті та відправляється служба Божа, у якій беруть участь польське духовенство, представники Сейму, представники Міністерства культури Польщі, представники польського консульства у Львові, представники галицької влади, різних організацій та громадськість. Ми зустрілися, щоб спільно помолитися тут, біля цієї могили, але не тільки звертаємось з молитвою до Бога за полеглих у 1920 році у часі війни і просячи про милосердя Боже для них, але також молимося з проханням за мир у всьому світі, за мир особливо для цієї землі, але найперше за мир у людських серцях, бо з людських сердець випливає або добро, або зло. Після служби відбулося віче, в якому виступили представники обидвох сторін – польської і української. На сьогоднішній день український народ надалі продовжує стояти дійсно не в рівному бою, дійсно проливаючи свою кров за те, щоб сьогодні ми стояли тут, на Західній Україні, з миром і, як бачимо, під яскравим гарним сонцем. Щиро складаю шану тим людям, які в свій час віддали життя за свою державу, за свою країну. І молю Господа Бога, щоб ми сьогодні відчули справжній мир над українською землею. Сьогодні, звертаючись до всіх вас, я ще раз вам дякую. Дай Боже, щоб ніколи більше ми не молилися на цих могилах, але і ніколи не забували їх, тому що вони полягли за нашу з вами волю. Сьогодні на могилі, де ми з вами відправили службу, я би хотів звернутися як до польської, так і до нашої сторони. Ми повинні тут відбудувати каплицю, яка тут колись була. Ми повинні менш-більш підсипати цю дорогу, щоб можна любу погоду сюди доїхати. Це наша з вами робота. І я надіюся, що ми почнемо це робити. Так склалося, що і зараз Україна потерпає від російського агресора. Ці події також хвилюють наших ближніх західних сусідів. Ці обидва народи зазнали чимало кривди від Росії. Польський народ відстоює і буде відстоювати права незалежної української держави. Правда, і то є для нас щільне місце. Це для нас особливе місце, місце порозуміння, миру, яке згуртовує спільноту. Обидва наші народи пройшли тяжкий шлях протягом 100 останніх років. І для України, на жаль, це ще не скінчилося. Тут важливе місце. З часом тут стоятиме обеліск як спільний знак пам'яті. Йдеться про те, щоб люди бачили цей хрест, приходили сюди і розуміли його значення. Це не місце індивідуального значення про когось, хто випадково помер. Тут загинули люди, котрі мріяли про вільну вітчизну. На завершення до могили загиблих було покладено квіти та вінки, запалено свічі. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал Раї.